Шановні співвітчизники, дорога громада, хочу привітати вас з нашим найбільшим державним святом, святом Державної Незалежності України. Україна йшла до цього свята довгою, тяжкою, тернистою дорогою. Мільйони людей, щирих патріотів України, віддали своє життя, перш ніж ми здобули і проголосили акт Державної Незалежності. Століття назад, 1917 році, ми вже мали державну незалежність. Ми мали зачатки української політичної нації, але, на жаль, не втримали свою свободу і незалежність у боротьбі із зовнішнім агресором, у протистоянні внутрішньому політичних партій, ідеологій і нерозуміння і не до кінця не підтримки країн Заходу, ми цю незалежність з вами не втримали. Сьогодні, у 2017 році, ми стоїмо знову ж таки перед різними викликами і загрозами нашої державної незалежності. Це втрата частини нашої території, це зовнішній ворог, знову ж таки Росія, Російська Федерація, неоголошена нам війна. Ми стикаємося у цій боротьбі із внутрішніми ворогами. Це корупція, це бідність і це неспроможність влади відповісти на ці виклики, з якими сьогодні зустрічається українське суспільство. Українські патріоти захищали зі зброєю в руках і захищають сьогодні українську землю і українську територію на сході України. Чимало їх сьогодні є в лавах Українського об'єднання патріотів. Хочу сказати, що ми будемо до кінця стояти на захисті своєї рідної землі. Незалежність виборюється роками, проголошується в один момент. Але щоб вберегти незалежність, це постійний процес. І ми ніколи не складемо зброї, перш ніж не подолаємо своїх зовнішніх і внутрішніх ворогів. Зі святом вас, дорога громада! Слава Україні!